мама вызвала, что я свою боль, я как молодец. Я как молодец, А він потім на конкурсі. Я поділилась з моєю мамою, але мамі хватило. Паски коли святять тут, не в курсі? Щас. Тут не знаю, а на спиртзаводі ще 6 часов оце почало. От там був, а тут? А тут ні. Тут не знаю. Ніде нічого ні то. Чого? Тошка не та церква, що треба, а тут нормально. Це російська церква. Хто вам таке сказав? То пишуть люди, брешуть, це ж нормальна церква, а там хто що за церква? Ну це батюшка руський, наскільки я поняв. Чого ви так думаєте? Не знаємо. То, що кажуть. От руського патріархату, а я откуда знаю. Понятно. Та я теж так думаю. Може, перед утром не знаю. А може, всю ношна? Можна з 12 починати працювати. Кажу, може, в нього і всю ношна буде в цьому. Може, він договорився з властями. Комендантську годину буде правити. Та як він має договоритися? Це хіба з тими, що бомблять, має договоритися? Добрий день! А вас закрито тут? Така обстановка, і ви самі пам'ятаєте, ну, як положено, з 5 утра і там до 10 служба, і тоді ж, ну так, ну там... Ну, коли Пасху можна посвятити? З 5, ну десь, мав, часів на 10, я не знаю. На 10 ранку? А десь оголошення є, щоб узнати? Ну це, ну я вам кажу, це вже школу батюшки допомагають. Все, зрозуміло. Другий чоловік дивиться, з 5 тисяч, то починається служба пасхальна. З 5 утра починається. Ну, я то раз приходжу, щоб я було батюшки, так як допомагають, ну, щоб там все посвічено було, лампадки, все там свої обв'язаності, щоб я ісполнив, щоб вже батюшка приїхав, та ми все, щоб замити, це лишка не було, бо це не хорошо надавно. Це колись там я пишу. Дякую.
Які ваші відчуття від цього, що ви посвятили зараз? Саме найкраще, що ми були в українській церкві, привели діток, долучили їх, так скажемо, до наших традицій. Враження хороші? Та звісно. Ану, повторіть. Не ховається, знімай, ховається.